Вітаю усіх, хто нас дивиться. Адаптація демобілізованих бійців до мирного життя. Про це говоримо у сьогоднішньому нашому прямому ефірі. У нас в студії гості і в цій, і в іншій студіях. Зокрема, в цій студії у нас пані Лілія Мусіхіна, волонтер самооборони Майдану. Вона також і представляє Центр допомоги учасникам АТО при Тернопільській обласній державній адміністрації. Пані Оксана Фурман, доктор психологічних наук, доцент кафедри психології та соціальної роботи Тернопільського національного економічного університету. Пан Володимир Милишевський, учасник бойових дій, голова обласної спілки учасників АТО Тернопільської області. В іншій студії у нас пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, і пан Сергій Мусіхін, демобілізований боєць 81-ї бригади. Вітаю усіх. Отже, ця тема продиктована тим, що на сьогодні в нас оголошена демобілізація, і кілька тисяч бійців повернуться в мирне життя. Скажу, що теж вона продиктована спілкуванням, зокрема, із пані Лілією, яка має великий досвід спілкування з бійцями і демобілізованим в тому числі. І є питання в тому, що суспільство повинно подбати про адаптацію бійців, які повертаються до унормованого мирного життя, наскільки воно може бути мирним в час, коли країна воює. Отже, пане Володимире, почнемо з вас. Ви боєць, ви теж поверталися з передової. І скажіть, будь ласка, ваші враження, які от після передової приїжджаєш в мирне життя, які відчуття і яких справді власне, соціально-психологічних послуг ви би могли потребувати чи потребують інші? Ну, перш за все, це переживання зустрічі з сім'єю. Як вона сприйме, як сім'я сприйме. Друге, це віддача, можливо, того тепла, якого не було, і отримання цього тепла від сім'ї, від друзів, іменно від ближнього оточення. Коли цей період проходить, тобто адаптації як серед друзів, так і серед родини, виходить, другий процес адаптації – це в соціальній сфері, ще й в суспільстві. Якщо сім'я ще розуміє тебе, сім'я йде на зустріч, сім'я десь якісь можливі конфліктні ситуації зладжує, суспільство, на жаль, не сприймає тебе як бійця, як учасника АТО, не сприймає тебе як героя, в принципі, як людину, яка воювала, яка була в небезпеці і, в принципі, ризикувала своїм життям і здоров'ям. Суспільство цього не розуміє, суспільство цього не бачить і відноситься опосередковано до як і до бійця, так і до проблем чи соціальної адаптації військовослужбовця. Дякую. Звертаємося до пана Сергія. У вас найсвіжіше враження. Ви буквально, так би мовити, з потяга. Там скільки? Тиждень, так? Ще не минув. Так, десь приблизно так. Я цілковито погоджуюся. Справа в тім, що та норма життя, яка є на передовій, на інших пунктах постійного місця дислокації, вона цілком відрізняється від громадського життя, яке я вів до мобілізації війська. Насправді, так, перші враження були трошки такі сумбурні, хоча, в принципі, мені під час служби я бував в містах, мирних містах, я бачив, що люди все ж таки зберігають спокій, я психологічно налаштовувався на те, що все ж таки я колись повернусь і я врешті займу своє достойне місце, власне кажучи, в цьому соціумі, з якого я вийшов. Тобто, але я цілком прекрасно зараз розумію, що війна не закінчилася. Десь подумки я ще там, десь подумки я з тими людьми, з якими я воював, і з якими ділив я хліб і воду, скажімо так. Це дуже важливо, в першу чергу, щоб соціум пам'ятав про ті подвиги, міні-макроподвиги, власне кажучи, які здійснили люди, які зараз тримають небо над Україною на Сході. Це важливо,
Тобто війна триває не тільки там, вона тримає і тут. І характер взаємопорозумінь в суспільстві все ж таки дуже важливий для тих людей, які повертаються. Ну, я думаю, що в мене все впереді. Тобто, принаймні всі мої близькі, оточуючі, друзі мене підтримують. І це одна з тих важливих складових чинників, які, в принципі, дозволяють мені позицюватися. Хотілося б бачити, в принципі, на телеекранах більше інформації про те, що відбувається на Сході. Щоб люди знали, якою ціною дається нам зараз та майбутня перемога, за яку ми, в принципі, стоїмо. Дякую. Ліля, тут ви можете сказати, як дружина бійця, і водночас, як волонтер, яка постійно контактує з бійцями, і тепер ще й керівник цього центру допомоги бійцям. Навіть не знаю, як починати, стільки всяких іпостасей. Напевно, почну з керівника. В першу чергу, дуже бракує інформативності, інформаційних матеріалів з приводу того, що повинні робити хлопці. Тобто вони повертаються, і те, що стосується якихось соціальних гарантій, як отримати земельні ділянки, мало дорожніх карт, мало інформації там на бордах розміщено, на екранах, по радіо, по телебаченню. Коли до нас повертається, не знаючи, маю я право відкрити кількість людей, які зараз демобілізуються, але повірте, це дуже велика кількість, і їх потрібно інформувати, спрямувати всі зусилля. Тобто соціальну рекламу треба спрямувати на це, пояснити людям, чому важливо пройти психологічну реабілітацію. Я, як волонтер, як керівник центру, я прекрасно розумію, що це потрібно. Але ви думаєте, мені вдалося вмовити Сергія пройти реабілітацію? Ні. Тобто, насправді, це не все так просто. Дати зрозуміти людям, чому потрібно її пройти, чому потрібно важливо пройти медичну реабілітацію, чому потрібно піти в земельні відділи і так далі, і так далі. Тобто чітко сформувати, куди люди повинні піти і допомогти. Волонтери, які займаються дуже часто передовою, зараз дуже було б добре, щоб значна кількість їх перепрофілювалася і просто по кабінетах поводила цих хлопців. Тому що, як правило, це люди з великою кількістю психологічних травм, це люди, які були зовсім в інших умовах і стикаючись з стіною бюрократії, як правило, це буває такий потік ненормативної лексики в сторону чиновника, хлопаються дверима і йдуться. Я сама це відчуваю, я не зовсім чиновник і ніколи ним не буду, так? Незважаючи там на все. І є так само доля агресії спрямована і на мене. І я не все знаю. Зараз виявилося, що я сама Сергія посилаю там в якесь інше місце, він приходить і каже, ти мені не сказала, що треба було ту довідку, я змушений їхати другий раз. Тобто, все-таки чітко потрібно розмістити і дати людям розуміння, що робити, як робити, до кого йти і хто допоможе. Знову ж, бо було таке об'ємне запитання, як дружина бійця. Тобто, всі ми повинні розуміти, що ми чекаємо чоловіка, який, по-перше, ми самі перебуваємо в стані стресу. Ніхто про це не говорить, але насправді сім'ї цей рік, півтора, два, кому скільки випадає, переживають в стані страшного стресу. Ти не знаєш, по-перше, який повернеться чоловік. Ти молиш Бога про те, щоб повернувся живий і здоровий. Твоя дитина перебуває в стані стресу. Ти живеш там, якщо з сім'єю чоловіка, то це матір, яка чекає на сина. Вона так само постійно переживає, тривожиться, хвилюється. І ти мусиш бути опорою для всіх, і сама ти не настільки сильна, щоб витримати. Тобто, треба розуміти, що сходяться дві людини, які рік переживали. Тобто, він переживав одне, вона переживала інше. І насправді дуже важко. Знову ж, поріг очікувань. Чоловік планує, що він повернеться додому і побачить все на глянц, все так гарно, чисто і гарно, як було. А насправді так не було, тому що десь комусь не було закрутити якусь лампочку, десь якась там цвіль пішла по стіні. Зрештою, і грошей бракувало на те, щоб щось там підремонтувати, зробити і так далі. І чому ти це не зробила? Тобто, це, як правило, це всіх дружин, всіх, як правило, є оця проблема. Вона чекає, що прийде господар, він чекає, що прийде і все буде ідеально. Цього не буде. Шановні дружини і шановні чоловіки, ви мусите з цим змиритися. І зрештою, спочатку тішитися те, що всі нарешті вдома, і якось воно далі буде, чесно кажучи. І, звичайно, діти дуже сильно, це загальна проблема, діти відбиваються від рук страшенно. Особливо, якщо мама, бабуся і так далі всі зайняті. Тобто, як правило, повертається право ремінця. І
не всі дуже радіють. Спочатку радять, що тато вдома, а потім починається дисципліна. І це теж загальна проблема всіх. Скільки ми спілкувалися, то, як правило, чекали, що прийде тато з великим плюшевим ведмедиком, а повертається ремінець, розумієте? Гаразд, ми це все по деталі обговоримо. Хочу лише сказати, що ми побували в багатьох структурах, з якими бійці можуть, власне, стикатися по тій дорожній карті, про яку ви говорили. І будемо шматками давати в нашій програмі, наскільки встигнемо. Ось. І також хочу сказати, що ми теж подбали про якусь мінімальну психологічну атмосферу, от, зокрема, для пані Лілії. І тому і її запросили на програму разом з чоловіком, для того, щоб тепер вас не розривати, а щоб ви були разом. І говорили про одну і ту ж проблему. Значить, отут ви ключове питання поставили, чому потрібно пройти психологічну реабілітацію. Звертаюся зараз до наших психологів з цим питанням і також і до пана Володимира Малишевського, адже ви пройшли курс «Рівний рівному», це де вчать, власне, на інструкторі психологів роботи з бійцями. Отож, шановні, чому, власне, потрібно бійцю справді пройти психологічну реабілітацію? Давайте, щоб не виникало питань, закидів потім до психолога, ви почніть як боєць. Чому потрібно пройти психологічну реабілітацію? Самоконтроль агресії. Однозначно, даними вправами, даними інструктажами і даним курсом реабілітації дозволяє тобі зрозуміти, в якій ти степені агресивний в суспільстві, і боротися з цією агресією, подавляти її, можливо, а десь її контролювати. Дякую. Передаємо далі слово пані Оксані. Дякую. Я хочу сказати, що реабілітація, всі знають, що це є відновлення, так? І людина має дійсно відновитися, щоб увійти в суспільне життя, тобто пройти шлях ресоціалізації, відновитися. І для чого потрібна ця реабілітація? Для того, щоб позбутися ознак посттравматичного стресового розладу. Всі ми знаємо, що стрес – це є дія негативного впливу. Стрес може позначатися і на фізіологічному. Тобто це не тільки стан психологічний, це і фізичний стан, то воно впливає на здоров'я загалом людини. І на фізіологічному стані людини, тобто коли людина, наприклад, одержала велику якусь травму, так, і від наслідок цього виникав великий біль, і може бути психологічний стрес, тобто коли людина, наприклад, запах палених шин, вона не переносить, або запах крові, коли на основі цього сталася якась неприємна подія. І симптомами, щоб, от ми знаємо, наприклад, що дійсно потрібна нам реабілітація. Які симптоми можуть бути для цього, щоб ми побачили, чи потрібно бійцю реабілітацію? Ознаки, щоб він сам себе перевірив. Це дуже добре, скажіть, будь ласка. Це можуть бути, наприклад, флешбеки, коли людині постійно вижаються неприємні події, і вона їх бачить, немовби вони проходять зараз. Далі, може бути, наприклад, почуття провини, може бути наприклад, безпричинна агресія. І все це, я хочу сказати, позначається на психосоматичному стані людини, психосоматиці. Тобто починається порушення сну, або апатія, або агресія може бути, понижена працездатність, серцеві напади, високий, наприклад, артеріальний тиск і так далі. От, і для цього, звичайно, потрібно створювати суспільство, партнерський зв'язок, або тандем такий, психолог, воїн і родина, сім'я, друзі, там, де ми можемо побачити ці проблеми, зняти ці проблеми. Ви назвали певні ознаки, хочу одразу сказати, бо є в мене кілька знайомих, і один говорив про те, що він, коли спить, от часто будиться, не пам'ятає, що він бачив у сні, але пам'ятає, що він після цього постійно шукає автомат. От це означає, що він, значить, от в нього є щось вижається, і людини от щось таке. Будь-яка. А інший чоловік, якраз ви говорили про щодо артеріального тиску, він казав, що був там, все було добре. Прийшов сюди, і в нього почалися чомусь ці проблеми. Хоча і час він часу і тут мав, і до того, але там був, каже, це було добре, каже, не знаю, чому так. Розумієте, але насправді це просто було навантаження, а тепер воно почалося. Так що оце якраз ознака. З тим, що не може справитися свідомість від людини, воно замулюється, починає падати в її несвідоме, і там лежить каменем, замулюється. От якщо ми беремо, наприклад, тобто людина може цього не усвідомлювати. Не усвідомлювати, звичайно, і це неусвідомлений матеріал, він під впливом якихось травматичних подій, він знову може йти вверх. І завдання психотерапевта, навіть не стільки психолога, бо не кожен
кожен психолог є психотерапевтом, він має психотерапевт оцей неосвідомлений матеріал, або якщо, наприклад, по-простому пояснити, як камінь з колодязя витягнути, щоб людина усвідомити, витягнути і викинути наверх. Дякую, дуже вам дякую. Пане Андрію, підключайтеся. Ми, на жаль, бачимо різні досвіди повернення. І якщо брати навіть Тернопіль, от був випадок недавній буквально, коли бієць повернувся з АТО і взяв як сувенір гранату, зброю і так далі. І, зрозуміло, багато таких сувенірів, і вони зриваються у місті Тернополі. Ну, зокрема, цей випадок, коли запідозрив у подружній невірності, так, і відповідно, ну, сусіди, так, це інколи білі були, вони можуть навіть боятися повернення, розумієте? Тому що, знаючи такі випадки, реальні випадки, коли може бути якісь перестрілки, або ж знають, що тримають зброю, і відповідно знають, що люди, скажімо, в специфічному психологічному стані, і ми знаємо світовий досвід, посттравматичний стресовий розлад, або його ще називають в'єтнамський синдром, афганський синдром. Ми прекрасно розуміємо, що це велика загроза, але я хочу сказати, що ці неврози переживають не всі, хто повертається. Відповідно, я би підняв проблему спочатку діагностики, кому потрібна ця допомога обов'язкова, кому не потрібна. Ну, за статистикою, тільки кожен п'ятий має цей невроз. 19% ветеранів війни в Афганістані мали саме клінічну форму. Ну, це не мала частка, скажімо так, 20%. А 25% мали окремі симптоми. Тобто, якщо ми цього, скажімо, не здійснимо вчасну корекцію, то, на відміну від іншого досвіду, посттравматичний стресовий розлад час не лікує. Тобто він обов'язково буде супроводжувати впродовж всього подальшого життя цю тобто людину. Тобто це, от так, як говорила пані Оксана, цей камінь, якщо туди заліг, і якщо його не викинути, звичайно, він завжди буде з людиною і буде давити не тільки на психіку, але й на фізичний навіть стан. Навіть буде тенденція загострення. Я розумію, багато не хоче йти, не розуміючи, що, ну, терапію зазвичай здійснюють психологи, а не психіатри. Так? То краще, як кажуть, плакати в психолога вчасно, ніж потім сміятися в психіатра, так, як кажуть, коли вже буде запізно. Або ж кажуть, що визнати, що потрібна допомога, це вже половина успіху. Тобто, повертаючись додому, кожен має проявити ще один етап мужності. Саме мужність, що потрібна кваліфікована допомога, якщо він бачить ознаки такі. Ну, які ще, я можу доповнити якісь симптоматику. Наприклад, людина здригається при дзвінках, при оплесках, тобто в побуті навіть, так? Звертається до алкоголю чи до наркотиків, як втечі від реальності. Почуття недовіри, суїцидальні думки інколи виникають, відчуття відчуженості, вважає, що йому не судилося мати там ідеальну сім'ю чи, наприклад, знайти роботу, така якась певна апатія. Відповідно, це йде неправильне сприйняття інколи. Людина, непрофесійно ставлячись до цього, вважає, що їй потрібно відгородитись від цього, дистанціюватись і забутись. Це перша ключова помилка. Цього робити не можна, тому що
іде нагнітання внутрішньої напруженості. І коли самоконтроль буде слабшати, людину буде проривати на цю деструкцію. І, відповідно, це сильно буде виснажувати людину. А потрібно, навпаки, пережити, прийняти і відпустити. От завдання кваліфікованого психолога – допомогти не відмежуватись від цього, а прийняти і відпустити, тобто перебороти внутрішньо. Гаразд, дякую. Будь ласка, про симптоми можете теж сказати. Ви пройшли цей вишкіл, і ви як, власне, боєць, який ще спілкується з іншими бійцями, ви теж можете з власного спостереження, бо на все сьогодні наука описала і занотувала вже в книжках. А ви можете якраз назвати саме те, що, так би мовити, пальцем в точку, де кожен себе може пізнати. Ну, дві проблеми. Це, перш за все, скрита агресія, однозначно, і алкоголізм. Да, це от дві великі проблеми, якими зараз на теперішній час суспільство щось не хоче боротися і не бере відповідальності на себе щодо постановки на ноги от тих же самих бійців. Що мається на увазі? Скрита агресія, розумієте, коли бієць проходить і йому хтось там зі сторони говорить, в тебе проблема. Він говорить, яка проблема? У мене проблем немає. Не треба на мене тиснути, не треба на мене, все нормально, ніяких проблем немає. Він не готовий сприйняти в тому, що зі сторони краще видно, зі сторони видніше, де є відхилення в частині психологічної чи соціальної реабілітації. І коли людину починаєш, в принципі, десь підказувати, підштовхувати, вона це сприймає як агресія. Провокативним елементом агресії однозначно виступають державні чиновники. В частині чому того, все валять на державних чиновників? Бо тому що на них функція забезпечення тих прав, які надані державою іменно учасника бойових дій. Вони являються гарантом виконання тих обов'язків. Я сам цих питань вирішити не можу. Не від мене залежить земельна ділянка, не від мене залежить місце розташування цієї земельної ділянки, від мене не залежить сіре-біле, не від мене залежить отому такий участок, тому такий участок. Розумієте? Тому державні чиновники, вони являються каменем таким вирішення цих проблем. І якщо вони не будуть їх правильно розуміти, неправильно їх вирішувати, буде відповідна агресія зі сторони учасники бойових дій. Наскільки розумію, тобто, будь ласка. Кілька секунд. От дійсно, доповідач гарно зачепив тему агресії. Вона справді займає велику і проблемну роль в нашому суспільстві. От що я хочу сказати, як агресія виникає в сім'ї першочергово. Тому що сім'я – це є основа, так, основ. І от коли жінка виявляє дратівливість, таку рису особистості, як дратівливість, і ще й помножена на гнів, навіть він може бути внутрішній, неявний, невиявлений, в чоловіка автоматично виникає агресія. Агресія чоловіка – це означає те, що він вже дружину поважати, приймати, так як він міг її прийняти до цього, не буде цього вияву, тих таких позитивних, ніжних рис. І вона проявляє при цьому скритість, от до чого я хочу сказати, скритість, образи. І це позначається, якщо взяти психосоматику, негативно на її мозку. І що саме основне, вона опускається в духовному плані, вона лягає на дно, і звідси з'являється і нецензурна лексика. І от дослідження ще щодо нецензурної лексики, хочу сказати, є дуже гарні дослідження Івана Білявського, доктора біологів, який займався цими дослідженнями упродовж 17 років. От як нецензурна лексика дружини особливо, вона впливає на гени. Гени, які ми передаємо потім потомству. Я навіть візьму, от зачитаю. Кожне вимовлене нами слово впливає на наші гени. Результатом цього впливу стає не просто передача видозмінених генів потомству, а і зміна генетичного коду, коду людини, людства. Це впливає, от, якщо агресія правильно зачепили, воно впливає і на наше старіння, наприклад, і на тривалість життя. І от коли був проведений експеримент, коли взяли лихословів із стажем, які займалися цим і так далі, і люди, які вживали благодатні, благородні слова. І от організм 50-літньої жінки, яка вживала завжди благородні, благодатні слова, виявився молодший за паспортний вік на 13-15 років. Тобто їй 50 років, а вона насправді всі фізіологічні показники свідчать про те, що її немов би 35 років. А інша частина, звичайно, цих людей 50 плюс взяти 13 чи 15 чи 65 років їм було. Тому, слово має так, силу. І ще я хочу
можу сказати, пане Ігоре, що от за даними дослідників з Вашингтонського університету, чоловіки чи жінки, які терплять словесну наругу, вони схильні вдома до простудних і шлунково-кишкових захворювань. Тобто це теж має дуже тяжкий і, значний вплив. На організм. Дивіться, я ще хочу зараз запропонувати так умовно, так би мовити, представнику військкомату, з яким ми поспілкувалися до ефіру нашої програми, розповісти про психологічну реабілітацію, бо насамперед боєць куди має прийти? До військкомату. І там теж пропонують ці послуги. Зараз я попрошу режисерів дати пана Андрія Миськіва до ефіру і, власне, те, що він говорить про психологічну реабілітацію. Психологічна допомога надається у відповідних центрах, тобто і в обласній клінічній, психологічній, психоневрологічній лікарні, також в кожному військовому комісаріаті, практично, крім новостворених, крім шести, значить, в 11 військових комісаріатах, крім Шумська, Монастириська, Лановець, Козови, Заліщик. І все вроді. В кожному військовому комісаріаті є психологи, які надають теж відповідну психологічну допомогу. Також є два психолога в Тернопільському обласному військовому комісаріаті. Тому військовослужбовців мається до звільнених, які мають проблеми, які відчувають, що їм потрібно надання кваліфікованої допомоги, будь ласка, звертайтеся в військові комісаріати. Також хочу зазначити для всіх учасників антитерористичної операції, які звільняються зараз в даний час, будь ласка, якщо вам десь щось не зрозуміло, якісь питання, якісь проблеми є з довідками, потрібно якусь підказку вам отримати, будь ласка, без всяких проблем, звертайтеся у військові комісаріати за місцем проживання. Вам там нададуть кваліфіковану допомогу, по крайній мірі, якщо не нададуть допомоги, значить хоча б вам правильно підкажуть, куди вам потрібно звернутися для отримання цього чи іншого документа. Ну, це інформація, власне, від військкомату. Пані Лілю, продовжуючи от тему проявів, власне, війни, нецензурна лексика. О, мені доводиться чути дуже багато нецензурної лексики, насправді, тому що всі бійці, які переходять через наш штаб, та й наші хлопці, чого гріха таїти, і один з наймайстерніших лихословів міста Тернополя сидить зі мною поруч справа на штабі. Ну, в нього це виходить насправді настільки гарно і органічно, як в одного з персонажів Товариша Дорженка. Гумористично навіть. Так, тобто всі до цього вже звикли і нормально до цього ставляться. Насправді не можна однозначно засудити, що таке лайка. Це всього-навсього ненормативна лексика, та, яка є не унормована і яка не є включеною в словники. І одне з, до речі, теж досліджень мовознавців доводить, що так чи інакше на певному етапі шлюбна лексика була підмінена військовою лексикою. І ті слова, які ми зараз вживаємо, як ненормативні і як лайливі десь в якихось ситуаціях не дуже нормативних, скажімо так, то насправді це слова з військової лексики, це військові вигуки, це назви військових реалій. Наприклад, загальна назва жіночого статевого органа – це є всього-навсього частина інструмента для тримання зброї. Тобто, я не знаю, наскільки нам дозволяє ефір і дозволяє публіка, яка нас дивиться, щоб про все це говорити детально і, напевно, не варта зараз. Але справа в тому, що так чи інакше шлюбна лексика, вона зараз знову повертається на поле брані. І це свого роду річ бранни, якщо говорити, це ті, які прийшли з поля бою, і вони на нього повернулися. Через то для бійців абсолютно нормально і прийнятно в тих умовах історично використовувати цю лексику. Інше діло, коли цю лексику використовує панночка на там 15-сантиметрових шпильках, яка не має до цього абсолютно ніякого відношення і тільки козиряє оцими словами. Тобто це абсолютно неприйнятно, це вульгарно і це брудно. І тоді я впевнена, що воно може впливати на генофонд.
фонд і так далі. А хлопці на полі бою, коли вони вживають... Вони так розвантажуються, напевно. Це абсолютно розрядка. Нормально. Таке як блискавка. Він туди вкладає весь цей негатив, це слово, і так, але це не має війти в норму вже повсякденного життя. Норма. Тут, там це норма. Головне, що не було перенесення. От і все. А так. Коли вони, до речі, знову ж таки, вони тілом повертаються, так. Але голова залишається ще там. І якийсь час, ну, мене готували, мені доведеться чоловікову голову чекати ще 3 місяці. Ну, от я чекаю, чоловік вже тут. Тобто зараз нього... І в нас в студії. Так, зараз в нього поблажка. Тобто йому дозволяється те, чому, що не буде дозволятися через 3 місяці, так? Звернемося до європейського досвіду. От пан Володимир мав нагоду поспілкуватися і вивчати цей досвід. І скажіть, як там, от, власне, проходять всю цю реабілітацію бійців? Ну, наприклад, ми їздили на тренінг в Європу. Це нам, як сказали, тренінг, а виявилося про те, що ми проходили ту ж саму і реабілітацію. Там все набагато простіше і все набагато ненавязчиво, як виходить у нас. У нас говорять лікарні, у нас говорять там медична допомога, у нас говорять, тобі треба психолога. Ні. Там приходить дівчинка, нас привезли 8 чоловік, були ще з французького легіону, були ще з інших хлопців, з інших військових підрозділів не України. Приходить дівчинка, 1,50 м, вона говорить, всі зі мною. І так організм насичує позитивними емоціями. Що це мається на увазі? Вальпи. Вау, вальпи. Але не фунікульором. 400-500 метрів під ногами. Вау, хопа, приїхали, подивилися. Так, а от давайте вниз. Хопа, стали на рівні кар'єра, подивилися вниз. І, розумієте, насичується організм позитивними піковими емоціями. І хочеться жити. І хочеться, це не то, що хопа, спустилися, поїхали в Францію, там море, та осінь, холодно. Та яке холодно, фа купатися, розумієте? Це вона показувала, як треба жити. І як треба позитивно іменно виходити з цього кризового становища. Іменно з піку негативних емоцій виходити на піку позитивних емоцій. От якщо в нас взяти це за основу, іменно реабілітовувати бійця АТО не психологічними там, тренінгами, не там тестами, не там лікуванням, не відпочинком, бо у нас відпочинок це що? Ну, сіли, там, де 3 українця, там вже появляється бутилка, це однозначно. За тих 2 неділі ми ні разу не хотіли, не бажали випити. І закріплення оцього вона нас привезла в тир військовий, де стояли любі види автоматичної зброї. Я говорю, хлопці, стріляйте, ніхто з нас не стріляв. Настільки в нас було емоційне, хороше, позитивне перевантаження. Ейфелева вежа, хоп, на Ейфелеву вежу підняла, дивіться вниз, вау, дивіться Франція. І не днем, а вночі, чи там вечором, коли це світ, це розумієте? Тобто побачити краски світу в зовсім інших позитивних тонах. І якщо от ці позитивні емоції в атошника запихати йому в емоційний стан, однозначно посттравматичний синдром, десь притупиться, десь він знизиться і десь приїжджаєш ти вже... От я хочу сказати, що доповідач справді сказав, що дійсно не стільки тренінги, вправи і так далі допомагають. От в ракурсі цієї розмови, що в таких аспектах, як на психологічній мові, розвиваються екзистенційні ресурси людини, тобто її віра, надія, любов, милосердя. І це дає основу. Це позитивні емоції переповнюють. Це так, як струмок, знаєте, позитивний струмок для душі, і це дає підґрунтя для того, щоб людина розкривалася, щоб вона відтанула від цього. От... Там є, дуже дякую. Там є, будемо говорити, ветеранські клініки, вони так і називаються. От клініка для ветеранів. Там ветеран приходить, і він настільки має турботу, до нього кожного дня відвідувачі приходять, зовсім інші. До нього дитячі садки, до нього школи. Ми приїхали до них, ми сіли, є про що поговорити. Ніхто там про війну не розмовляє, ніхто там це. Там навпаки, ти розумієш, що це про тобою воїн, і до тебе теж воїн приїхав. І один одного повага. Повага, розуміння. Перш за все, це розуміння поваги. Там питаються, коли ти пройшов курс реабілітації, ким ти хочеш бути? Наприклад, хочу бути політиком. Питань немає. В неї є політична партія, яка готова взяти тебе на стажировку, подивитися, чи тебе вийде політик. Приходиш, говориш, не вийшло політик. Хочу бути байкером. Питань немає. На тобі мотоцикл. Там держава на це виділяє гроші. На тобі мотоцикл, будь байкером. Розумієте, хто і ким хочеш бути? Хочу бути лікарем. Ага, в тебе є базова фахова освіта, ти готовийся, да, ми тебе підчимо і ми з тебе зробимо лікаря. Там ці функції бере на себе держава, в нас цього немає. Однозначно, прийти і сказати. Можливо, до речі, запровадити? Це практично навіть госпіталя в місті немає, про що ще говорити? Так, і от справді, знову ж таки, в обласному центрі. Так.
доповідач каже, що при такому підході справді в чоловіка може відкритися справа життя, яка дуже відіграє важливу роль. Тобто він тоді, от кризу 40 років, яка відома всім, так, що я досягнув і як жити далі. Чоловік таким чином долає набагато легше. Тому що жінка, якщо криза в неї йде, вона може в сім'ї, в дітях реалізуватися. А чоловік справа життя, от в таких моментах не тільки екзистенційні ресурси, і справа життя, людина, він чоловік, розуміє, так, де він може себе реалізувати. І саме основне в благісних моментах, позитивних, так, які будуть приносити не лише йому користь, а й оточенню. Там говорять, самореалізація, появляється мета, після мети появляється ціль. От якщо в людини три оцих от компонента з'єднати в одну межу і цю межу дати, до нього говорять, я хочу будуватися. Там питань немає, де, що, до чого. Ти приходиш у відповідну структуру, говорю, я хочу будуватися. До нього говорять, у вас є якийсь район відповідний, чи вам все рівно? Ви все рівно. Відкривають план, ну тут вам може побудувати. У нас же є збудовано, влаштовує, ні, не влаштовано. Я от хочу отут. Ну, питань немає, прийдіть через два місяці. І він приходить, будинок стоїть. І з нього будемо говорити, це розумієш, що ця людина, вона ризикувала життям. Вона не прийшла для здобування якихось пільг, як це зараз закидають. Це не для здобування якихось, будемо говорити, гарантій, соціальних гарантій. Ні. Там людину дійсно цінують як воїна для того, який виконував свій мужський чоловічий обов'язок. Обов'язок, так. І його, як мужчину вже в суспільстві, підтримують і показують. От дивіться, він, от дивіться, рівняйтеся на нього. От дивіться. Там не забуває такого. Там, не дай Боже, ти грошей немає, ще в тебе на карточці видають соціальні карточки ветеранам. І якщо він приходить в магазин, і на ньому відповідних коштів немає, держава зобов'язана положити туди кошти на цей рахунок. Але він не може їх зняти, тобто обналічувати. Не тільки для побутових, для закупівлі, для, будемо говорити, для бензину і так далі, розумієте? Тобто іменно для підтримання себе. Там нічого дивного немає. Якщо це правильно зробити в нас, про що ми говоримо, про що ми добиваємося, про що говоримо, є практика, є досвід, зробіть, давайте. Штовхайте, ми готові показати. Ми от готові це все. Була б найкраща адаптація куча бійців радників, в Україні. Куча радників, життя. Куча консультантів, куча всього. Два роки ведеться, два роки ми демобілізовуємо, два роки ми маємо ветеранів, а нічого в цьому питанні не міняється. Розумієте? Наприклад, ті, хто став інвалідами, їх теж залучають дуже активно. Кого з нас із інвалідів в місті Тернополі залучили до активної, суспільної, будемо говорити, якоїсь корисної праці? Ні. В них їм дають відповідні ролі. Дійсно держава, і вони ці ролі беруть на себе. І вони їх сприймають правильно. І вони це роблять. Гаразд, дякую. Я пропоную зараз послухати щодо охорони здоров'я. Ну, що в нас пропонують на сьогодні наші медзаклади. Я поспілкувався з начальником тепер вже управління, департаменту вже немає, паном Володимиром Богачуком. Попрошу дати до ефіру матеріал. На сьогоднішній день працюють центр первинної медико-санітарної допомоги, вторинний рівень і третинний рівень. І відповідно на кожному рівні проводяться якраз всі заходи щодо реабілітації учасників антитерористичної операції, демобілізованих хлопців, які приходять з фронту. І на першому етапі якраз проводиться лікарями сімейної медицини. У нас в кожному районі кожен сімейний лікар відвідує сім'ї учасників АТО, проводиться обстеження учасників АТО. Також в кожному районі створені відповідні центри допомоги учасникам АТО, де проводяться лікувальні міроприємства і учасникам, їхнім сім'ям, дітям. Також в нас в області є на сьогоднішній день виділено 2 мільйони гривень для лікування учасників АТО. Саме проводиться в обласній університетській лікарні. Також в нас створені центри психологічної і медичної реабілітації. А саме це в нас водолікарня Миколинці, де проводиться лікування, психологічна і медична реабілітація учасникам антитерористичної операції. У нас досить гарні умови в Біче Золоте, де є відкрите відділення. І зараз на протязі буквально останнього року проводять реабілітацію сім'ї, воїни. Також
Досить в нас непоганий, значить, в Заліщиках госпіталь, воєнний госпіталь, де також проводять реабілітацію, там проводять і не тільки учасники АТО, і інваліди Великої Вітчизняної війни, також воїни-афганці. От. Дуже нормальні умови в нас створені в нашому психоневрологічній лікарні обласній, де є серйозний рівень, створений там і відділення реабілітації, яке, можна сказати, на сьогоднішній день відповідає європейському рівню. От, і працюють лікарі-психологи. Також в нас, на превеликий жаль, десь хлопці, коли там їм пропонуєш якраз от проходити там реабілітацію, десь бояться от тої назви самої психоаналітичної лікарні. От, але сама допомога там здійснюється досить на високому рівні. У нас працюють різні тренінги щодо надання психологічної допомоги. Недавно були за допомогою наших ізраїльських партнерів. Також за допомогою американців, канадійців, у нас зараз пропонується відкрити відділення в університеті для навчання молодшого медичного персоналу щодо надання психологічної допомоги. От. Тобто в області, я думаю, на сьогоднішній день проводяться нормальні заходи щодо допомоги якраз бійцям, їхнім сім'ям. От. Єдине те, що в нас даються такі пам'ятки нашим бійцям, де написано якраз маршрут якраз цієї реабілітації психологічної лікування, і відповідно, на превеликий жаль, дуже мало хлопців готові їхати, тому що, як правило, у кожного є якісь свої сімейні проблеми, є багатьох господарка, і, на превеликий жаль, не всі використовують якраз ті умови, які зараз у нас складають, які в нас створені в області. Тобто ми дуже тісно співпрацюємо з центром допомоги воїнам АТО, де зараз є основним, значить, ми працюємо з Лілією Мусіхіною, де є являється керівником цього центру, Алла Чунгар, з всіма волонтерами. Тобто в будь-який час мій телефон працює круглодобово, субота, неділя, якщо є, виникає якась ситуація із обласним воєнкоматом, із районними, якщо якісь виникають там ситуації щодо допомоги, чи якась невідкладна допомога, чи потрібно поїхати десь забрати поранених, немає питань, ми ці питання вирішуємо, і, тобто є тісна співпраця, допомагаємо. І хлопці, які були на реабілітації більше в Золотецькій лікарні, в Микулинцях, залишаються задоволені, тобто реально є допомога, яка, хочу сказати, не на гіршому рівні, а навіть, скажімо так, достатній такий нормальний рівень. Ось, тут по медичній лінії пан Богайчук нам розповів. Передаємо слово в наступну студію. Будь ласка. Дійсно, якщо розглядати людину як біопсихосоціальну істоту, то психологічне і фізичне неможливо розділити. От, для прикладу, як діагностують нові медичні препарати і ефект плацебо, коли людина може навіть пити крейду пресовану приймати, але настільки себе переконати і механізми самонавіювання, що це буде допомагати на рівні фізіологічному. От якщо взяти цей зв'язок посттравматичного стресового розладу, то доведено сильну кореляцію, дуже тісний взаємозв'язок між саме цим синдромом і хворобами серця. Тобто абсолютно більшої частини, які мали цей синдром, згодом через цю саморегуляцію, надмірну, постійне подолання агресії, стримування, розвивалися сильні проблеми серцево-судинні. Далі бійці мають розуміти, от те, що сказала пані Лілія Мусіхіна, що чоловік
Приїхав тиждень тому голова ще там на фронті. І дійсно посттравматичний стресовий розлад розвивається не одразу. Тобто абсолютно симптоматики не буде, а протягом першого місяця після психотравмувальної дії. Розумієте? Тобто це розгорнутий в часі. Щоб жінкам було зрозуміліше, коли чоловік знаходиться саме в дії цього синдрому, а я сказав, що не для всіх це актуально, тільки 19%, які от сильно страждають від цього. Це порівнюють такий сильний стресовий стан з от, якщо, щоб жінкам було зрозуміло, це посттравмувальний цей ефект після зґвалтування. От коли жінку зґвалтували, вона не може прийти до тями, вона фізично абсолютно, скажімо, може бути, ну, не мати шкоди ніякої. Ну, наскільки важко її реабілітувати і повернути до нормального життя. І жінка може, мусить розуміти, коли повернувся чоловік, не всі, повторюю, але частина в такому стані. І, відповідно, от потрібно на це зважати. І я тут, скажімо, підтримую досвід колег в Австрії, але в психології є хороший принцип. Принцип реальності. Дотримуйтеся принципу реальності. Ну, таким чином ми можемо відправити всіх пенсіонерів в Австрію, їм сподобається, всіх студентів, я думаю, також сподобається. Ми можемо, але дивіться, мова йде про лікбез, психологічний лікбез, що можна робити, що не можна. Як кожна там людина мусить знати, як накласти жгут, наприклад, зробити штучне дихання, так само якісь ази психологічної грамотності. Наприклад, не можна казати, візьми себе в руки, забудь про це, не згадуй про це більше. Оце категорично не можна чоловікові казати в такому стані, розумієте? А це перше, що робиться. Далі, коли він каже, відчепись, дай мені спокій, жінка дійсно не знає, чи його залишити на самоті, чи навпаки продовжувати якусь інтенсивність, що її робити, розумієте? Далі, алкоголь, наприклад, чи це норма, вона знає, от піде з друзями, забудеться, чи це навпаки емоційне оніміння, соціальна ізоляція, гнів і депресія посилюється, чи про що говорити. От потрібно говорити з людьми про переживання і почуття цієї людини, але ні в якому разі про саму подію психотравмувальну. Чи потрібно давати йому відпочивати, щоб він сутками лежав на дивані, чи потрібно домагатися, щоб він структурував свій час і дотримувався певного плану, режиму. Відповідно, розумієте, про це йде мова, щоб, ну, скажімо, такий психологічний лікбез. Бо дійсно, далі, відкрите спілкування, не читати думки іншого, тому що йому здалося, що вона не так подивилася, їй здалося, що він не з такою інтонацією сказав, і оце читання думок іншого призводить до певних конфліктів. Рівноправність, довіра, і знову ж таки потрібно оцей принцип тут і зараз. Тобто ми є тут і зараз, не випоминати там, що було колись, так? І відповідно, оцей принцип реальності з одного боку, з іншого боку опора на позитивні досягнення попередні і показати перспективу якихось подальших кроків. Ну, тут є багато таких психологічних простих аспектів, яким, ну, на мій погляд, мала би бути видана така брошура невеличка. От, де сім'ї могли звідти так, почерпнути цю інформацію? Так, перші кроки, як поводитись і які найбільш типові помилки трапляються в цих сім'ях, щоб упередити якісь негативні аспекти розвитку. Дякую. Можу доповнити, така брошура є. Видавали, здається, її французькі психологи, якщо я не помиляюсь, переклали Житомирський педуніверситет і дали дозвіл, нам передали вони вордівський файл для друку. І Зіновій Емельянович Гладчук
Також її там, скільки має гроші, стільки друкує, і через наш штаб також вона поширюється. Тобто ви це поширюєте серед Так, і я гарантую, що брошура, в принципі, дуже важлива, і я би її видавала практично, коли разом з повісткою на військкомат, коли чоловіка забирають, оцю брошуру зразу треба давати дружині. Тобто мені вона допомогла, і впевнена, вона допоможе багатьом іншим. Більше, що є загальні аспекти, от як юридична грамотність, в Євросоюзі вища пересічного громадянина, так і психологічна, наприклад. Розумієте, це стосується будь-яких аспектів. От наша область, наприклад, соціальне сирітство внаслідок виїзду мамів за кордон. Так от мами, які повертаються додому після року відсутності, двох, п'яти, проблема емігрантів стосується точно так само. Це та сама психологічна проблема стресового розладу і відсутності емоційного зв'язку, руйнування емоційних зв'язків в сім'ї. І, відповідно, для нашої області це дуже актуально. Я не знаю, наскільки актуальний досвід Франції, знову ж таки. Ми можемо взяти, наприклад, з Африки пальму бананову або ананас і пересадити на наш ґрунт. Ну, я не знаю, чи він в нас довго поросте. Він просто не буде адаптований до наших соціокультурних і етноментальних особливостей. Тобто, що це треба Тому виходити? Тому ця брошура має бути не тільки адаптована і для України. Я думаю, що для кожного регіону там має бути суттєва корекція, щоб вона була не тільки якісна наукова, але й ефективна. Дякую. Я хочу зараз пана Сергія запитати. От, бо пані Ліля говорила про те, що він має 3 місяці на адаптацію, і вона його ну, чекає це умовний термін. За 3 місяці. Скажіть, будь ласка, от тут поки ми мали ще коментарі, ви сказали, що у вас є якби своя програма медично-соціальної і психологічної реабілітації. Яка ж вона? Поділіться досвідом. Ну, в першу чергу, я, в принципі, займався колись психологією досить щільно. І, в принципі, я там проводив самоаналіз там, поведінкових моделей, які б могли б спричинити якісь нервові розлади. Ну, в першу чергу, після демобілізації, на мій погляд, треба не втрачати той ритм, який був заданий в армії. Тобто, це є виклики, є завдання, які все ж таки треба реалізовувати. Ці виклики, власне кажучи, просто переносяться на побутовий ґрунт, тобто, як мінімум, треба починати з ремонту в хаті. Це дуже позитивно впливає, власне кажучи, і зосереджує, власне кажучи, увагу на побутових речах, власне кажучи. Так, і власне кажучи, вирішення цих речей дає певну насолоду, скажімо. Я дуже люблю працювати руками. Ну, тобто, таким планом. Попри те все, власне кажучи, як додатковий елемент альтернативи, я ще продовжую займатися спортом, я займаюся айкідо, на перший дан, і в мене є певна мета здати на другий. Тобто, якось так. Тобто, ви вже прийшли з якоюсь метою, тобто, і це безумовно, вам допомагає? Тобто, в армії є час для того, щоб подумати, як ти будеш вливатися назад в суспільство. Це важливий момент. Безумовно, скажімо так, в сьогоднішніх реаліях, там, от, служба замполітів на весь час там спрямовує людей, не розмовляє з ними про... Ну, треба зважати на реалії, в яких ми, власне кажучи, перебуваємо на сьогодення. Не вистачає фахівців в армії, кваліфікованих психологів. Тобто, є маса проблем, але я бачу, що військо реформується. Шаленими темпами йдуть зміни, ставляться нові стандарти до вояків, і це, в першу чергу, ну, складає основну мотиваційну модель для того, щоб продовжувати службу в армії, воювати. А попри те все, тобто реабілітаційний момент, в принципі, так само мусить готуватися інформативно, тобто, як мінімум, психологи, волонтери можуть приїжджати на постійне місце дислокації частин і в принципі, інформувати там людей щодо можливих соціальних реабілітаційних програм, які є на місцях. Тобто, є от така от позиція. Безумовно, весь фронт неможливо закрити. Тобто, ну, але я думаю, що кожен має, в принципі, давати собі чітку відповідь, як він має повертатися до мирного життя.
Ясно. Ну, але зважати, безумовно, що йде в країні війна. Тобто, одна з таких от моделей, в принципі, от, ну, я, в принципі, пішов на війну з волонтерки. Ну, і в даному випадку назад вернувся в волонтерський центр. І, в принципі, це, ну, власне кажучи, зберігаю ту нитку, яка цей пов'язує мене з передворі. Дякую. Дякую. Повернемося тепер ще до того, що ми говорили про сім'ю. От пан Андрій дав багато якихось теж порад таких. Пані Оксано, от цей комплекс весь, як в сім'ї створити цю атмосферу для, для от сімейної реабілітації? Пан Володимир говорив про те, що відчувається те, що сім'я приймає, гасить якісь певні нюанси, суспільство не розуміє, і виходить, що сім'я – це єдине середовище. Хай ця середовище його і відмежовує від, від іншого середовища, яке не завжди розуміє, приймає, але там він може від, віджити. І хай, як каже пані Ліля, 3 місяці пройде, але він повернеться до реальності, до мирного життя і не буде мати наслідків ні психологічних, ні, ні фізіологічних. Будь ласка. Звичайно, треба все починати з позитиву, і оцей позитив може забезпечити сім'я, так і в сім'ї немаловажну роль відіграє жінка, це дружина, мати і так далі. Від її немаленького, від її малесенького, верніше, кроку залежить настрій сім'ї, настрій вулиці, настрій села, настрій міста і настрій навіть цієї країни. І чоловік прийшов дійсно з АТО, і він прийшов з унікальним досвідом. Досвід, який може мати свої установки, свої потреби, свої бажання, агресія і так далі. І все це, звичайно, треба прийняти. І от жінка, я так швиденько, має проявляти, коли вона проявляється, вона розкриває аспект жіночості, проявляти покладистість. Покладистість – це така риса, це коли чоловік по очах бачить цю покладистість жінки. Це є прояв Святого Духу в дружині. Ну, проявляти, пане, дуже уважно це проявляти, проявляти терпіння, проявляти вміння чекати. І чоловік для жінки має бути героєм. І проявляти також вона має таку рису, як покірність, тому що природа чоловіка так створена творцем, що він хоче, щоб йому жінка підкорялась, а не то він прийшов з АТО. В нього там було, був досвід, де треба було вказівки давати, де треба було призначення давати. Це двойний досвід. І коли вона діє з принципу багаточковості, плюс ще до цього, проявляючи ці риси, наприклад, от тобі важко, давай зробимо так. Він відкинув її. Через 10 хвилин, давай зробимо по-іншому. Через півгодини, через день, через тиждень. І вона йому пропонує панораму виборів. Він приймає один з варіантів, які запропонувала дружина. І, звичайно, він в цей момент починає її після цих моментів довіряти, він відтане і починає радити з нею. І тоді, що означає це? Жінка його перемагає таким чином, перемагає в позитиві, перемагає, коли він в цей момент розкриває в собі усе благісне, що йому дано від природи, плюс розвивається в своїй справі, як ми вже говорили, це є можливість здолати кризи і так далі. І взаємини в сім'ї стають один плюс один не менше, не дорівнює менше два, не один плюс один дорівнює два, а один плюс один дорівнює більше два, двох, більше двох. І приймаючи рішення, чоловік, це його розкривається, знову ж таки, аспект чоловічості, йти в нове, рухатися. І він завжди буде, створюється сфера в жінки, він ніколи від неї не піде, він буде завжди разом, тому що вона йому дає цю панораму, він буде радитись, довіряти від, і от реалізуватися повністю. Як... І я ще можу, дуже гарна от є притча щодо цього, якщо в нас, звичайно, є час. Дуже коротко, давайте так. Притча називається «Сон». Один східний правитель, я буду швидко читати, побачив страшний сон, в якому він втратив один за одним усі свої зуби. У сильному хвилюванні він закликав до себе розтлумачувача снів, який би йому пояснив, що означає цей сон. Той його вислухав і сказав: «Правителю, я повинен повідомити тобі сумну звістку. Ти втратиш один за одним усіх своїх близьких». Ці слова викликали в нього природний гнів. І він звелів його кинути до в'язниці і закликав іншого. Інший, вислухавши, сказав: «Я щасливий повідомити тобі радісну звістку. Ти переживеш усіх своїх родичів.
Правитель зрадів і його нагородив. Слуги здивувалися, адже ти йому сказав те саме, що і твій попередник, чому він був покараний, а ти нагороджений. На що отримували відповідь? Ми однаково витлумачили сон. Але все залежить не від того, що сказати, а як сказати. Якщо жінка користується цією формулою в сім'ї, вона знає плюси і мінуси чоловіка, вона завжди переможе і допоможе йому створити цю благодатну основу. Дуже цікава, здається мені, ілюстрація, особливо в тому контексті, про який ми говоримо. Пані Лілю, мушу вас запитати, ви створюєте благодатну основу? Ви добираєте слова, як сказати? Адже ви, з одного боку, розкриємо ще інші ваші таланти. Ви, окрім того, що волонтерка, ви ще письменниця. Ви вмієте добирати слова. І дуже часто давали інтерв'ю. Так що, як говорити, ви знаєте. Але чи застосовуєте це до чоловіка? Ну, я не граю з чоловіком в ігри. Я занадто, мабуть, ми, до речі, дуже, мабуть, високий степінь довіри, через те говориться все прямо. І я дуже ціную те, що мій чоловік – це не просто мій чоловік, це мій коханий чоловік, це мій друг і це мій побратим. І в першу чергу друг. А до друзів ти говориш настільки прямо, і наскільки можеш. І він до мене теж говорить прямо. Ми не бавимось. Ми любимо і ми довіряємо один одного. Через те, ну, до нас ця формула не підходить. Ми скажемо, ми поображаємось, звичайно, потім ми прийдемо знову в одне місце, ми знову ще разів 10 порозперечаємося. Ні, тут я маю на увазі, тут не формула, тут не те, що формула, тут тобто, щоб чоловік відчув, що він може покластись на жінку, коли, це правильно. Коли, чоловік, коли йде покладись, довіра, терпіння. Чоловік в пані Лілі, він що, є другом. Так, і якщо він бачить в пані Лілі друга, що пані Ліля дружину, і сказала, тоді все добре. І пані Ліля і сказала, що вона є от другом для нього. А друг – це і оце є використання цих рис, терпіння, вміння чекати, любити, прощати, поважати. Так, все це. Крім того, сказано, ну, що пані Лілія письменниця. А я скажу, найефективніший шлях от терапії – це арт-терапія в даному випадку. Арт-терапія, тобто терапія мистецтвом. Я дуже раджу всім, хто хотів малювати, ліпити, наприклад, займатись музикою, це дуже позитивно після цього. От це, повірте, один з найефективніших в даному випадку способів, бо здійснюється корекція психоемоційного стану. Розумієте? Ну, пан Сергій займається спортом. Так. Це теж та корекція. А це також творчість. Розумієте, що тут важливо? Тут відбувається ідеалізація, те, що в мистецтві, те, що їм бракує. І на символічному рівні вони можуть виразити агресію, наприклад. І якщо ви будете йти цим шляхом, це, ну, само собою цей психоемоційний стан буде нормалізуватись. Ну і справді, дійсно, якщо є от сила чоловіка, полягає в силі жінки. І от недаремно сказано, що якщо чоловік йде до Бога, то жінка з ним розмовляє. Так? Дякую. Дякую, пане Володимире. Отже, ну, підбиваємо підсумки нашої розмови. Ми все звели до того, що жінка, яка створює атмосферу в сім'ї, власне, на неї покладається стільки всіляких відповідальностей, що це є головний фахівець з адаптації українського бійця і повернення його в мирне життя. Вона не тільки повинна бути психологом, вона повинна бути і другом, вона повинна бути і мамою, вона бути і порадником. Це ми в дружині бачимо стільки функцій, стільки життєвої підтримки, стільки найголовнішого, що це є дійсно дуже хороший ідеал в сім'ї. Саме більше це, кого ти хочеш чути там на передовій, це голос дружини. Гаразд, я усім дякую за участь у нашій програмі. На жаль, ми не встигли всього комплексу обговорити і подати всі ці інформації, які ми підготували. Ми їх закачаємо в YouTube разом з нашою програмою, і сім'ї бійців, і самі бійці зможуть, власне, переглянути, і це стосується всіляких документів, які їм необхідно буде зібрати, коли вони вже повертаються сюди, і це стосується і їхньої реабілітації.
медичній, психологічній сфері. Я усім дякую, хто нас дивився. Вам дякую за те, що ви поінформували сім'ї, розповіли, власне, про себе. Я думаю, що це теж не просто, так, пане Сергію. І дякую, що надали, шановні психологи, поради нашим бійцям і нашим сім'ям бійців, бо я думаю, що на сьогодні для них це надзвичайно важливе. До побачення.